Марафон «Єдині новини» триває. Нині для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Санкції і тиск на Росію потрібно посилювати кожного дня, щоб агресор постійно відчував зростання вартості війни, яку він розв'язав. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні закликав міжнародних партнерів продовжувати санкційну політику проти Російської Федерації та водночас підтримувати Україну військово та фінансово. Гроші потрібні не лише для підтримання стабільності, але й для відбудови зруйнованого росіянами. Також працюємо для посилення санкцій проти Росії. Потрібно, щоб партнери щотижнево ухвалювали рішення, які обмежують зв'язки Росії зі світом. Окупанти мають відчувати підвищення ціни війни, для них відчувати постійно. Зараз першочергове – це нафтове ембарго. Якби в Москві не намагалися зірвати це рішення, час залежності Європи від російських енергоресурсів закінчується. І це не змінити. Чотири людини, серед яких 14-річний хлопчик, поранені на Харківщині. Росія двічі обстріляла село Леб'яже. Також гатили по селу Світличне неподалік Золочева. Пошкоджено будинки. Під ворожим вогнем також руські тишки, Тернова, Петрівка. На кордоні з Росією на білгородському напрямку тривають запеклі бої. Окупанти відступають. Ворожі війська намагаються наступати поблизу Довгенького на Ізюмщині, але також безуспішно. Тож гатять по звільнених населених пунктах. Завдяки Збройним силам України, що женуть ворога до кордону, у Харкові ще одна тиха доба. А до міста заходу України щодня повертається близько 2000 людей. «Укрзалізниця» додає нові вагони до потягів, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синьогубов. В самому обласному центрі в понеділок запрацюють тролейбуси, трамваї та автобуси. Два тижні проїзд буде безкоштовним. Запустити метрополітен міський голова Ігор Терехов обіцяє за два тижні. Воїнам, що звільняють Харківщину і дають можливість людям повертатися додому, подякував і Святослав Вакарчук, який відсвяткував напередодні на фронті свій день народження. Наші очі заливає піч, та ми не закриваємо, ми дивимось на світ. Стартовий двигун та стабілізатор реактивної ракети системної залпового вогню «Ураган» калібру 220 мм виявили на Дніпропетровщині піротехніки після ранкового обстрілу Широківської громади. Окупанти гатили з «Ураганів», які розміщені на Херсонщині. На щастя, поцілили між селами. Ніхто не постраждав. На місці працювали вибухотехніки. Вони також виявили і знешкодили бойовий касетний елемент. Обстрілювали, як завжди, здалеку, боязгливо, підло. Обстріляли системою «Ураган», касетними, забороненими в всьому світі цими зарядами. Не нехтують нічим ці свинособаки. Українська артилерія працює і дуже ефективно. Артпідрозділи сухопутних військ Збройних сил України відзвітували про знищену позицію реактивної артилерії рашистів. Наші воїни зірвали спробу ворога вдарити по мирному населенню. Виявили та ювелірно спалили 9 одиниць техніки і склад боєприпасів. Зокрема, 2 гради, 1 ураган, радіолокаційний комплекс та 5 військових авто. А на окупованій Луганщині дружини мобілізованих вийшли на мітинг та заявили, що їхніх чоловіків кинули на полі бою. І вимагали зустрічі з ватажком так званої ЛНР Леонідом Пасічником. Ну, за донести інформацію, що наші резервники брошені. Російські війська уїхали. Резервники брошені. Діночки, відсилайте це все в інтернет. Вилажуйте в інтернет все. В захопленому Херсоні російські бойовики продовжують тероризувати мирних мешканців. Люди бояться виходити на вулицю, адже росіяни проводять так звані вуличні перевірки. Роздягають і дивляться, чи немає татуювань, переглядають всі дані в телефоні. Людей, які не проходять цю процедуру, відвозять у невідомому напрямку. Ходять по квартирах, вибивають двері, влаштовують допити. Соцмережі рясніють повідомленнями про зниклих безвісти батьків, чоловіків, дружин, дітей. Херсонці, яким вдалося вирватися з окупованого міста, розповідають про катування та знущання під час допитів, каже уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. А розслідувальному виданню «The Insider» місцеві розповіли, що росіяни не соромляться грабувати квартири людей. Майно вивозять камазами.
Із першого тижня повномасштабної війни найбільшою громадською організацією, що допомагає миколаївцям, став Червоний Хрест. На початку березня почали евакуацію містян до Одеси, роздавали продукти і ліки. Нині ж продовжують евакуацію старих та лежачих хворих, забезпечать містян питною водою та відкрили пральню для евакуйованих до Миколаєва. Ранок в найбільш небезпечному районі Миколаєва – Корабельному. Касетні снаряди росіян тут вибухають щодня. Та пані Ірина і не думала про евакуацію, її батько не може ходити. Були такі моменти, коли я вже думала, що все, вже, що буде, то буде. Накрою, так накрою. Та нині родина готова до евакуації. Старшого члена сім'ї, 75-річного пана Івана, вдається вивезти за допомогою медичної машини Червоного Хреста. Очень тяжело было, конечно, решиться на этот шаг. Ну, уже просто я стала сильно волноваться за своих пожилых родителей, за отца, который, ну, вот у него хуже со здоровьем стало, у мамы с давлением. Червоний Хрест за півтора місяці вивіз із небезпечних миколаївських сіл на лінії фронту кілька десятків немічних і старих. Спочатку в Одесу, потім в Молдову, Румунію чи Іспанію. Людей, які не можуть самі пересуватись, вивозять спецмашинами. Як мінімум два рази в тиждень ми осуществляємо такі виїзди, як мінімум. В іншому районі Миколаєва волонтери Червоного Хреста організували прання для людей, яких вивезли із зруйнованих сіл на лінії фронту. Можна і постирати белье, і погладити. Це дуже удобно і дійсно це важна і необхідна допомога. Люди потеряли все, і дом, і можливість просто нормальної життя. У різних районах Миколаєва поступово з'являється у кранах вода, поки лише технічна. Ось ця установка, до якої завжди є черга, також належить Червоному Хресту. За добу вона очищує 30 тонн води. Система може працювати автономно. Вода зі свердловини, електрика від генератора. Її багато тут. Люди не всі охватують цю територію, тому приїжджають машини, ще по точкам розвозять. Ми ще плануємо ще одну таку установку. Красний Хрест ще такі поставив два в обласну лікарню таких ємкостей. У прифронтовому Миколаєві не зупиняється життя. Це заслуга захисників, які тримають російські війська на відстані від обласного центру. А місцева влада разом з благодійними організаціями не дають місту та його жителям опинитися в гуманітарній кризі. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факт ICTV, єдині новини. Німеччина має можливість очолити процес вступу України до Європейського Союзу. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що у рамках його візиту до Берліна відбулася плідна дискусія з представниками офіційної влади Німеччини щодо вступу України до Євросоюзу. За його словами, німці нині мають шанс ухвалити історичне рішення та уникнути політичної помилки. Він пропонує Німеччині або керувати цим процесом, або ж це все одно станеться, але без їхнього лідерства, наголосив Кулеба. Країни НАТО мають негайно надати Україні артилерію, закликає глава МЗС Великої Британії Ліз Трас. За її словами, Путін повинен зіткнутися з тривалою поразкою в Україні. Росію потрібно стримати, і така агресія ніколи не має повторитися. Вербок наголошує, союзники повинні підтримати перехід України не на стандартне обладнання НАТО, негайно надати артилерію, навчання та необхідний досвід. Вона також зазначила, що Альянс має дотримуватися політики відкритих дверей. Українці активно повертаються з-за кордону додому. Про таку тенденцію повідомили у Держприкордонслужбі. За минулу добу рубіж перетнуло майже 46 тисяч людей, з них 42 тисячі – українці. Вздовж західного кордону з ЄС оформлено 259 вантажівок із гуманітарною допомогою, але їдуть громадяни і за межі України. Напередодні пункти пропуску із Польщею перетнули 22 тисячі. Тож, аби не чекати у чергах, людей закликають стежити за ситуацією через фейсбук-сторінки Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Гуртожиток у офісі. У Дніпрі переселенець із Сєвєродонецька не зміг винайняти житло. Натомість взяв в оренду за прийнятною ціною трикімнатне офісне приміщення, де оселився зі своїми родичами. І водночас узявся допомагати таким же втікачам від війни. Так, друзі, весело тут у нас немножко. Йду зараз в пекарню, договорився по хлібу. Принесли
покушать людям хоть немножко, видя, в яких условиях приходиться жити. Це так 38-річний фахівець з авторського права Артем Гудим під обстрілами волонтерів у Северодонецьку. Розвозив їжу та медикаменти тим, хто не міг вийти з дому або сидів у підвалі. Одного разу ледь вціліли. В машину друга потрапив снаряд. Та коли прилетіло по квартирі, вирішив їхати. Тікав від обстрілів з мамою, бабусею, дядьком та братом. Отъезжали, как раз начали падать снаряды. Там после нас я смотрел фотографии, что покорёженные автомобили там стояли, микроавтобус перевернутый. У Дніпрі кілька днів родина жила у шкільному спортзалі. Квартиру віднайти не вдалося, тож через знайомих винайняв аж цілий офіс. Хозяин этого здания, он как бы пошел на уступки, так как мы переселенцы, и сбросил цену. И сказал, что типа за эту цену, которую вы вот это все забираете. Ну, мы так подумали, что мы можем еще помочь другим. Родина Артема оселилася в одній із кімнат на матрасах. В іншій уже облаштували 12 ліжкомісць для постояльців. Тут ми вже оборудували буквально вчора кімнату для людей. Тут вже заїхали люди, навіть живуть вже. Серед них 27-річний Ельдар Мамедов з Лисичанська. Там працював особистим водієм. Там сильно стріляють. Просидів я в підвалі дні 10 мінімум. Жив як би на 5-му етажі, страшно було, все літало вокруг. Все люди сидят в подвалах, еды нет, гуманитарку возят, как бы, кто успел, тот получил. На кухні хостелу головна – мама Неля. Вона за професією – кухарка. Каже, посуд та плитку принесли волонтери. З продуктами теж допомагають, тож є з чого готувати. Встали з бабушкою, приготовили і борща, і каші. Люди позавтрикали, тепер можуть прийти і повечеряти. Тут, мабуть, літрів 10 – це борщ у нас, це каша. Це тут трошки м'яса залишилося. Жінка й досі плаче, коли згадує про те, що коїться в її рідному місті. Я колись йшла від дітей додому і попала прямо під гради, звісно. Це було дуже страшно. А де ховались? Як? Ховалася. Біля дому стала і стояла. А що? Ховатися нікуди. Жили в підвалі цілий місяць. А тоді вирішили, вже треба виїжджати. Розмістити у переселенському хостелі можна і більше людей. Артем планує облаштувати ще й найбільшу кімнату. Поки ж вона слугує складом для гуманітарної допомоги, яка найближчими днями вирушить до Северодонецьку. Ярослав Шейко, Софія Богуцька, Факти, ICTV, Єдині новини. Євробачення – це не лише можливість підтримати улюблених виконавців голосами, а й шанс стати підтримкою Збройним силам України. За 4 години, які тривав конкурс, небайдужі громадяни пожертвували 5,5 мільйонів гривень для потреб української армії. Про це повідомив Сергій Притула. Відомий телеведучий та волонтер погодився коментувати Євробачення для твіттер-спільноти за донати для Збройних сил України. Внески люди могли робити благодійному фонду Сергія Притули. Фінальна сума шокувала і самого автора ідеї. У своєму пості подяці ведучий зазначив, що гроші підуть на пекельні баги для фронту та інші вкрай важливі прилади для бійців. Загалом фонд «Притули» вже зібрав на потреби армії понад 700 мільйонів гривень. Вже відзавтра у більшості міст відновлюють роботу камери відеофіксації порушень на дорозі. Знову штрафуватимуть за перевищення швидкості в столиці та на Київщині, Вінниччині, Житомирщині, на Закарпатті, в Івано-Франківській, Львівській, Одеській, Полтавській та Рівненській областях. І, відповідно, у цих обласних центрах. Загалом запрацює 128 камер. У патрульній поліції наголошують, від початку війни камери відключили зі стратегічною метою. Та водії продовжують ганяти і коїти смертельні ДТП. Тож, вже час повертати відеофіксацію, які показали свою ефективність до війни. Черкаський зоопарк прийняв тварин з регіонів, які продовжують обстрілювати. Перших евакуйованих почав приймати ще з початку повномасштабного вторгнення з Харкова. Найбільше тварин привезли з-під Києва, переважно з савців. Звірі наприїхали налякані, втомлені дорогою і новими умовами. Але тваринок тут прийняли добре, годують смаколиками і більшість вже адаптувались. Місцевий звіринець таким чином поповнився тваринами, яких тут раніше ніколи не було. Зокрема, з'явився мусанг азійський. Це тваринка, яка виробляє найдорожчу в світі каву. Тутешнім жителям довелося потіснитися, до них підселили нових мешканців. Але для евакуйованих вже будують спеціальні вольєри. Якщо господарі їх не заберуть, вони залишаться в експозиції черкаського звіринця. Іди сюди, іди. І дивиться. Ти вилазь ти. Ми зараз будуємо
4 вольєри на всяк випадок, скажімо так, якраз для евакуйованих тварин. Це великі вольєри. Марафон «Єдині новини» триває, і оновлений випуск новин уже за 15 хвилин. Побачимось.